Щоб свято Великого дня відчули і бійці в зоні АТО, на передову повезуть паски, ковбаску, масло, галунки, а ще теплий одяг і техніку. Допомогу організували аграрії Монастирського та Бучицького районів. Деталі у сюжеті. Вранці із Бучача на схід України вирушили автівки із допомогою для бійців антитерористичної операції. Підтримали військових усі без винятку аграрії Монастириського та Бучацького районів. До ініціативи також долучились самооборона Борщова та Чорткова. Вчора допомогу відправили із Заліщиків. Малі й великі підприємства з цих 5 районів варили тушонки, пекли паски і хліб. Це ми робимо вже неодноразово. Від нас теж з самого Монастириську підприємці збирались, теж відправляли цей. У нас капелан, отець Ігор, організовує ці всі поїздки. Ну і не тільки він. Долучаємося всі, хто не байдужий до долі нашої України. Я перш за все хочу висловити велику подяку всім нашим громадянам, які жертвують в такий складний час і кошти, і продукти, і одяг для наших захисників. О, велика їм подяка і шана. Підприємці кажуть, відчути тепло родинного кола – найперше, чого потребують бійці в час Великодніх свят. Один з тих, хто долучився до акції – аграрій із Бучача Петро Гац. Зауважує, в кожного зараз є свій фронт. В когось воювати, а в когось – годувати країну і її захисників. 6 машин на сьогоднішній день ми організували. Це порядка коло тони кубасних виробів. Це, щоб ми так порахували, 50 ящиків яєць, щоб хватило для всіх. Бо що на свята їдять? Це кубаса, яйце, хрін, хліб, паска. Оце все ми взяли для наших воїнів. Машини з великодніми гостинцями прямують на бази добровольчих батальйонів Дніпропетровщини, а далі – на передову. Піски – станиця Луганська. Електростанцію веземо, також медикаменти підібрали от, наші, кажу, самооборони із Борщевої, Чортківщини. Ну, основне от, продукти харчування, тому що ви повинні і там теж відчути, що таке Великдень. Хлопці мають відчути максимальну підтримку земляків, що ми завжди з ними їх підтримуємо. Будемо опікуватись, будемо допомагати чим треба. Якщо четверта хвиля мобілізації не буде виконана, мабуть, прийдеться піти самому служити. Дорогою на схід у Тернополі волонтери зустрілися з головою облдержадміністрації Степаном Барною. Керівник краю побажав успішної поїздки та висловив вдячність благодійникам за їх небайдужість. Те, що ми в такий спосіб намагаємося допомогти, підтримати наших військових, це десь можливість, якась унікальна можливість показати і створити елементарний комфорт і відчуття свята для тих хлопців, котрі віддають життя за державу, за територію, віддають життя за Україну. Тому це лише початок. Пан Петро започаткував ініціативу відзначення Великодня для наших військових на Сході в зоні антитерористичної операції. Але це буде мати продовження. І в неділю, і кожного дня їдуть делегації аграрії Тернопільщини, котрі хочуть допомогти відчути свято нашим українським військовим. Дякую кожному і разом переможемо.